Голодомор – це дуже страшна річ була. 32-33 роки – це жахливо просто було. Геноцид над українською нацією – це, ну, взагалі це страшно, тому що я думаю, що влада тодішніх часів, ну, це був штучний голодомор, це, тому що запаси всі виносилися, вивозилися з України. І я вважаю, що, ну, це просто було, як от євреїв знищили, так і просто знищити кількість українців, кількість населеної влади, ну, тодішніх часів, але… Це страшна річ. Так, ну, так як у мене бабуся ще жива, і вона пережила ті часи, вона розповідала, що, ну, що от приходять, там навіть самі німці приходили, ще навіть в період війни, приходили керівники влади, і от вони заходять у хату, і вони, ну, просто так от говорили, віддавайте все, що є. А ні, ну, були такі случаї, що, ну, тобто вони могли... без попередження там вбити когось із членів родини, ліж би там забрати там тих 10 яєць, яких там сховали в соломі. Тобто це було дуже жорстоко і це страшно. Мене навіть бабуся зараз згадує зі сльозами на обличчі. Тобто це дуже важко. Це страшно. То, що він був у 32-33 році. До того, як родилась я. Ну, те, що померло дуже багато людей, українців. Через що, от, на вашу думку, чому? Через що? Чому це сталося? Я навіть не знаю, якщо чесно. Ну, був не врожай, чи просто не було що їсти? Ну, як? Не було що їсти, тому чому? Що були репресії, тому що була війна. Ну, не війна, ну, людей просто хотіли, не знаю, знешкодити, мабуть. Голодом? Голодом. Чому саме голодом? Ну, не можу вам відповісти на це питання. У 33-му році. А чому це сталося? Ну, майже нічого не знаємо. Треба більше, якби, давати інформації з історії, щоб вона була доступна. Історію взагалі треба трошки переписати, я так думаю, щоб діти знали, щоб більша маса, яка росла, вона не знає, що це таке. Понімаєте? Ми, суспільство майже, якби... Не знаю. А ви знаєте? Ну, знаю. Що ви знаєте? Ну, що людей морили голодомором, вони із-за цього помирали, їли своїх дітей, там, один одного. А хто, хто морив? Військові, солдати. Солдати приходили і морили, чи як це, ну, відбувалося? Вони забирали у них їжу, там, не знаю, все, що можна було з'їсти. І їм не, ну, нема було що їсти, і вони помирали. І з-за цього їли одне одного. Мало чого. Те, що знаєте, можна розказати? Ну, моя бабуся голодувала. Коли це було? Якихось там в 31-му чи в 30-му році. Точно не пам'ятаю. А чому голодувала? Наскільки я зрозумів, бо було неправильно розподілено їжу. Тобто десь місцями був неврожай, і через неправильні дії уряду не розподілили між іншими людьми їжу.